Черкаси знову в джазі. На три дні місто порине в звуки імпровізації. Від сьогодні стартує міжнародний фестиваль «Черкаські джазові дні 2013». Цьогоріч йому виповнюється 25. З 11 по 13 січня на ювілейних концертах виступлять джазмени з України, Росії та Польщі. Місце зустрічі – драматичний театр. Вже традиційно по завершенню основної програми відбудеться джем-сейшн в одному з ресторанів міста.